Доброго вечора, ми з України. Сьогодні буде дуже інтересне відео. Ми з Нікою зараз де? У Черкасах. Проїжджаємо епіцентр. Ми скоро заїдемо туди. Зараз ми поїдемо куди? Поїмо, да, щось? Покусимо. Заїдемо десь в магазин, бо трохи хочеться їсти. Я хочу купити пирожок і любов. Поїжджай. Ми були у лікарні. А зараз вже обід. Кушати пора. Я був у лікарні, пройшов фібросканування печінки, бо в мене погана ще печінка. Фібросканування – це те ж саме, що і УЗІ? Або що там прибуває? Ні, це зовсім друге. Ну, похоже. Це дуже схоже, але точніше. Коштує 800 гривень цей аналіз, не дешевий. І жити ж не можна було ні їсти, ні кофе. Так, да, взагалі нічого. Нічого немає. З самого ранку, так. Да. Я взагалі нічого не їв, і у нас зараз вже скільки? 12.08. Так, треба зупинятися. Так, да, ми дуже проголодались, дуже хочу. Все, що сюди і заїдемо, чуєш? Блін? О, делікати, оці вареники з вишні. Зробили мені заключення, в мене гепатоз, щось там ще дуже з желчі погано. Сказали, це все із-за того, що я дуже погано харчуюсь. Це з мого харчування. Це не новість, це да, так він мені так і сказав, якщо б ви добре харчувалися, у вас би, каже, такого не було. Ну, прикинь. Конфети. Жареная, угу. Блін, і де мені автівку поставити? Ти диви. А, от здесь, не, сюди? Ну, я сюди не впишусь. Ну, ладно, я зараз поставлю десь отут ось. Ну, постав далі, пройдемося. Блін, скільки тачок стоїть. А, тут теж нельзя, да? Я ось зараз направо. А можна взагалі? Ні, ось тут поставимо десь. А, бачиш, а ти боявся. Ось тут раз, і все. Диви, яка, ти вообще. Мені так подобається, коли вона оце отак от волоси бере за назад. Yeah. Це така красива. Дивіться, які не шортики. Це паличка називається. Да, тобі дуже красиво. Ти дуже красиво, так те, що мені подобається. В таких шортиках. Ну все. Вероничка. Ну, Вероничка, ти моя. Ходімте. Я тебе дуже кохаю. Зараз, підожди. Все, закрив. Ой, які в тебе шортики. Ой, яка ти вообще. Вагітна та красива. Ой-ой-ой. А ти що? Треба було до Віки заїхати, до Вікторії. Блін, я з ним домовлявся, що якщо буду в Черкасах, ми хотіли ролик вместе зняти, але ми зараз не вспіємо. Ну це ж прийдеться, ми не встигнемо, бо потім прийдеться. Нам же в лікарню сьогодні до гінеколога піти. Нам на 5 часов, сейчас тільки. Ми не встигнемо. А машину мені йти в салон показувати. Мені ще тачку треба. Я просто не встигну, поняв? Ну, я думаю, що успів, бо мені то ні. Не знаю. А може тут є якісь, а там є добрі пахні. Хто? Пиріжки? О, слышиш, як пахне. Да, да, да. Ой, боже, яка клубника. 89. Можна було б... 80 гривень, шоколадка. Давай таку одну візьмемо додому. Женя, знаєш? Я так хочу. Так я тебе ж привезла, блін. Я так хочу, блін. Скільки піц. Да? То давай візьмемо по шаурмі. Блін, розумно, я хочу розумно. Давай по шаурмі візьмемо. Вот хот-доги есть, смотри. Да. Да, кстати, я хот-доги. Я бы это с вишней взял бы. Я не знаю. Я бы это с вишней взял бы, у тебя любят. А я хочу или шаурму, или хот-дог. Давай по шаурме. А, давай по хот-догу закажем. А в лаваше есть хот-доги у вас, взагалі? В лаваше хот-дог? Ну, давай. Ну, давайте два. 10. Да, добре. Які цвіти, вони різні бувають. І цвіт таким цвітом. Чи ти розовий хочеш? Ну, мені все одно. Диви кавун, Нікусь. Диви, вже кавуни є. Прикинь. Це як этот. Це як в тебе як... А, ні, у мене як гарбузик. В тебе, ні, в тебе як отакий ось. Да? Да. А я його підніму? Не треба піднімати, тобі не можна. Він тяжовий. Да, він тяжовий. Спитаю у Лірки. Вибач. Алло. Чуш, привіт. Тобі брати вареники з вишнею, бо я в Черкасах, чи ні? Ну, та ні, я вчора наліпила сама. Сама робила? Так. Да. А, ну добре. Я сама робила і вишні, і ліпила сама. Ой, ну хорошо, все, я тоді, добре, давай, хорошо.
Здесь? О, вкусно, да. Дуже вкусно. Я взяв вареники з вишнею, взяв чебурек один з м'ясом і один пиріжок з картоплею, тож теж жарений. А здесь один пиріжок? Ну да. Ну, а вот это? А те мені цей чебурек. Я захотів... Женя, тебе ж только что на УЗІ сказали, що ти плохо питаєшся, і ти пішов через 10 минут і взяв себе чебурек. Нічого. І води треба взяти, якоїсь попити. Іху! Набрали? Ой, оце ти зараз наїшся. Боже, як я хочу їсти, піпець. Взяли колу і Ніка якусь взяла ще собі. Це, кстати, дуже вкусно. Це найвкусніший лимонад. Лимонад? Ну, не знаю, який він вкусний. Дуже вкусний. Де б його поїсти стати? А давай вот так і станемо. Отут? Так, да, тільки по ложам кладемо вареники і... А, ну да. А, нет. Точно, это ж... Открывать. Это ж конечно. Так вот тут можно и поесть стать, да? Я тебе и говорю. Не, нельзя ваночки сюда класть. Тогда лучше открыть. О, тогда я знаю, что я сделаю. Здесь? Багажники? Да. Ось. Вот так, раз, раз, 50 гривень, забираем. Это мне. А что, ты помяла? Нет. Да. Сегодня тоже, наверное, погода пипец. Дуже жарко. Десь за 30. Вчера было 31, 31 градус, зараз, наверное, еще больше. Значно. Дуже. О, дай я попробую. А, нет. Офигенно вкусно. Он холодный просто, а так бы было вкуснее. Ну, мій чебурек нам набагато краще. Як я би сказав. Я уже боюсь чебуреки. Чому? Я больше никогда в жизни не съем чебурек. После Чому? Того, как меня скрутило, посмотри. Це ми сейчас біля делікату. Я просто жареного. Да-да. Да? Да. Ну, це стало, як, я не знаю, як кочевники. Біля машини підняли, блін, багажник ляду і їмо. А у Ніки сьогодні малий так бився, ребята, наш син, це вообще жесть. Товкався, штовхав її постійно. Вона каже, що дуже неприємно взагалі. Да? Неприємно? Ну, він іменно не толкається, а іменно виталкиває вот так вот. Очень неприятно. Когда толкается, то больно, а когда выталкивает, то очень неприятно. Понимаешь? Кожу вот так вот растягивает у меня. До сих пор не могу поверить, что у меня в животике ребёночек. Маленький бейби мой. Це мій синочок. А до сих пор это у меня трудно. Не? Что у меня будет ребёнок. Та він такий, дивись, який. Бущик. Бучик, папа, рядом, папа постоянно рядом. Манюня, манюня моя. А мне еще 2 месяца ходить беременной, это ж какой у меня живот будет. Да, это будет уже, еще больше станет, еще в один раз по-любому будет такой. А если он уже такой здоровый, то ты представляешь, какой он будет через 2 месяца? Да. Все. Приехали. Да, до эпицентра вообще класс. Сейчас подивимся. А я рада, мне нравится. Блин, ты дивись, сколько автівок. Ё-моё, блин. Где поставить тачку? Ну, а там дальше где-то есть. Не заедешь туда? Да я вот же не знаю. Треба. Ну, тут сзади нельзя? Да я тут не хочу прям біля цього. Не хочешь? Ауди какая красивая. Маленькая только. Да? Заедусь. Диви, які ванни красиві. Ванна, точно, нам же нужна ванна. Ти прикинь. І дивися, біленька, яка ти... Да, я хотіла вот таку біленьку. Я просто в очках плохо вижу. Вона реально прикольна. Скільки вона стоїть? Ну, цінник же є. Чи нема?
А я не могу нагнуться, у меня живот. А, тут нема. А, ну вот. 600 гривен. 600? Да. Оце ж нам надо, да, буде така. Ну, вони дорогі. Я видела на сайті подешевле. Ну, вона така легенька взагалі. Диви, взагалі вообще. Почему вона така дорогая? Я на сайті ну, нам все одно купляти треба буде. А може її зараз забрати сразу? А що, поки ми тут? А мені подобається білий. Ось, кстати, менше є. Це взагалі маленька. Диви. А вот это сколько стоит? Я не вижу. Це 400 з чимось, 435. Тоже така прикольна, да, маленька? Ну, це льоліка, поки він маленький, можна буде купати. Такий маленький. Да? Да. Оце він маленький якраз туди. Або вже брати, то більше брати. Пішли далі. Да, ванночка нам нужна, тобто вона дійсно дуже красива. Що ми далі будемо? Курички такі, пандерси. Маленькі тапочки. Кстати, подивись, скільки вообще, скільки коштує. Нам нульовка буде потрібна. Жень, а знаєш, не всім памперси підходять. Дуже багато мамочек говорять о том, що очень много перепортили памперсов, потому что они все подходят. Я не знаю, каким образом они там подходят, не подходят, по каким критериям. Ну, в общем, нам будет треба нулевка, правильно вообще, я так понимаю? Ну, я не знаю, я, если ну, честно, да. Вообще не разбираюсь, наверное. Это мой рай детский. Да шо ж тут игрушки одни, бля. А ты шо думаешь, Лёлечку не нужны будут игрушечки? Вот ванночку ему всякие такие, уточки, ты шо? Ой, утёночки. Ой, сыночку нашему. Ой, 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 какое всё красивое. Не, тебе брать ему до магазину, це, блин, це преступление. А что ты, за что такое, такие гадости говоришь? Почему? Я же мать будущая, я мамочка. Я понимаю. У меня уже открылись вот эти чакры, блин. Мамские чакры в ней открылись. У меня мамские чакры, да. Бутылочка, смотри, какие красивые. Я не могу открыть. Ну что ты яйца? А потому что мне заказывать, Жень, я же должна знать, какое мне, какое оно. Давай. В жизни. А ну подожди. Не, а не открутить, а крышечку саму. Снять? Вот так? Да. Я же должна понимать, я хочу или один, или Чико, или Лова. Одну из трех. Ой, Боже, я очень хочу. Что ты очень хочешь? Я очень хочу, да, купить. Что купить? Что ты хочешь? Вот это я хочу. Да ну. Я очень хочу. А я боюсь. Женя, Боже мой. Ого, я круто. А, класс. Что, удобно, да? Женя, такое чувство, как будто у меня перерождение какое-то случилось. Классно, да? Ой-ой-ой-ой. А прикинь, вот так с малым садишься и вот так укачиваешь малого, а так просто. Взяла на руки вот так. Класс. Ой, Женя, Женя, ё-моё. Подобается? Я очень хочу такую штуку. Сколько стоит? 8600. Только мне не нравится, я хочу белую, она же с этого. А я хочу біла. І представляю. А що біла? Біла буде пачкатися, а ця штука взагалі крута. Тупо кайф, я тебе говорю. А ти садився таку штуку? Ні. Іди попробуй, іди присядь. Ви на мене витримаєте? Конечно. Блін, чуєш? Клас? А прикинь монтувати, вот так сидиш, монтуєш. Воно якесь, воно даже вибрирує. Клас? Как тебе? Как тебе? Офигенно? Да ты шо вообще? Я тебе кажу. Мне очень... Она как-то, знаешь, такая... Ну, приземленная какая-то. Это вообще можно как хомяку так упасть. Очень... Ну, скажи, так... класс, как будто да, вообще... Я всегда хотела вот эту штуку. Что-то тоже такая штука, блин, классная. Или хотела, да, вот... Представляешь, ось, у вас... Ось, давайте. Она же на... Мне кажется, что она поменьше. Тут тоже такая, блин, 13 тысяч вообще стоит. Представляешь, у нас домик с тобой, и вот так, и оно что классно, вот так все видишь. Мяка?
Так краще, да? Блін, це скільки тих штучок, боже мой. Диви, три за... Ну, може бути, да. Побольше. Може бути. Это поменьше, да. А ну ты туда сюда, я тут сяду. Это меньше, это больше. Так краще, да? Это меньше, Жанна, побольше. Да? Да. А я сюда и сяду. Блин, ну реально, блин, круто. А вообще это... Я не знаю, нам вот такие две поставить, мы отсюда, наверное, не влезем, да? Так и будем сидеть, вот так. Вот так об... Она такая удобная. Скажи. Да, мне тоже нравится. Дуже круто. Очень. Удобно. Даже так сидит две штуки. А мы даже можем тут... А нет, вдвоем тут... Не... Это меньше, это больше. Можливо. Это, можливо. Это маленькая, она широкая. Крутая штука. Друзья, я вам говорю, если кто-то надумает куплять, здесь 8 500, но дуже крутая штука. Нет. А. Это ручная работа, что-то делает. Вообще класс. Дуже красиво. Мне вот этот нравится с морковкой. Угу. Ну, немало так стоять, коштують, я тобі скажу. Пошли, цвіточки, цвіточки. Пошли. Дзвонтик 2000 гривень, ну, нормально. Жанна, а що ти хотів? Це зараз дешевенько. Да, зараз все дуже дорого. Диви, як розпарюється, бачиш, вода. Нік, диви, як. Да, я дивлюсь. Водичка на квіти, прикинь, як. Клас. Яка красива, я обожаю цвіти. Такі цвіти, а я люблю листя саме. А я не дуже квітам відношусь, ти знаєш. Я навіть ні разу тут і не був. Сюди не заходив, у цю лавку. Я от такі люблю очень. Я якщо люблю, то якусь пальмочку, знаєш, купить би. О, боже, як оці, блін, вода прискається, прикинь? По чуть-чуть. Взагалі, мені так подобається. Тебе би тут, да? Да, мені б тут, блін, робити. Работать среди вот таких вот класс. Так, орхидея какая красивая. Боже мой. Мы же в машине. Доедаю Сникерс. Ники дуже погано стало. Да? Не витримує вона. Купила ось такую еще. Пахучку попробовать. Подивимося, що це. Угу. На кухню, да? На кухню серенькі. Бо ті так пачкаються. Эти, ну, не должно видно. Угу. Что они испачканы. Потому что те такого цвета салатового, светло-зеленого. И они очень сильно пачкаются. Не успеешь пару раз тарелки поставить, покушать, и уже засранное. И угу. Вообще не отмываются. Я их замачиваю в воде, в моющем. И они все равно не оттираются. Распакуем тебе фишку. Называется Sport Luxe. Ну, понимаешь, херово, что нельзя понюхать. Как оно пахнет. Тебе этот нравится. Понюхай. Непогано, я тебе скажу. Уже не надо, у тебя за 70 гривен пахучка, да? Мы теперь пахучки будем менять каждые 3 дня, да? Да не, ну что ты? Просто попробуй. Чуешь? Да, очень резко пока что. У меня же резкие запахи, меня тошнит. Да? Может, он и приятный, я просто пока что не могу оценить, меня тошнит очень. Пока же они стояли там, выбирали его пахучку, минут 5 постояли. И уже хреново. А запахи же, я понанюхивалась, и мне плохо стало. З Нікою зараз розмовляємо по поводу вагітності, як це тяжко чи не тяжко винашувати, то ну, давай продовжуй розмову. Говорю о том, что сочувствую беременным женщинам, которые на уже большом сроке лета. Это очень сильно тяжело, потому что у меня лично 7-й месяц, и мне очень плохо. Вот мне правда Женя когда-то говорил, дыши в окно, сиди дома, дыши в окно. Вот когда дома, вот хорошо, лежишь себе в тенечке, в холодочке. А когда на улице, хочется на улице погулять, но вообще невозможно гулять летом.
беременна на большом сроке. Ти думала, це все легко, блин, да? Поносила, виносила. Я, если честно, я думала, что беременность это очень сильно легко. Забеременела себе первые два месяца, потошнила, порыгала, голова покружилась, дальше все себе носишь и носишь, ну ладно, там больше становишься в весе, животик растет и все. Оказывается, не тут-то было. А я еще не понимала, много женщин говорила, выносить ребенка это большой труд. Это большой труд, это очень тяжело выносить ребенка. Думаешь, что там, я всегда думала, что там тяжелого? Что там за труд? Сиди себе, кушай, пей водичку. Что, не кури, не пей. Что там тяжелого? Никогда не понимала. А вот сейчас, когда я беременная, я понимаю, что такое вынашивать ребенка. Понимаешь? И что это действительно очень тяжело. А прикинь, как суррогатні мами. От як вони винащують по два, по три, от ми дивилися, да, відео, як вона сказала, я для німців винесла одну дитину, для китайців, да, винесла, вона заробляє на цьому. Ми смотрели «Супермама» і там... Та взагалі, я знаю таких жінок, і у нас в Смілі є така жінка, в 40 років вже винесла четвертого дитину для сім'ї. Їй платять там до 20 тисяч доларів за дитину, то що вона винашує комусь, це сурогатна мама. Хтось не може мати дітей, їй вводять сперму. Сперматозоиды, эти клетки у цей разные, и вона винашує, просто потом віддає. Це як же робота. Я не знаю, як можна виносити, це реальна робота. 9 місяців виносити, а потом віддати цю дитину. Ну, це теж надо мати. Я считаю, что это должны быть такие жесткие женщины, которые... Ну, это, вони відносяться це як до роботи. Это тонкая душевная организация. А ну давай, я сейчас виключу, бо тут блокпост. Сейчас виключу, потім продовжимо. Все, проїхали блокпост, вибачте, друзі, бо треба було. Ми остановилися на сурогатній мамі. Так, да, я забула, що ми. Бенз є, черг нема. Диви, вообще, на перу. По 59. По 59 гривень, так. Да. Вже все забрали. Та вже, взагалі, везде є бенз. Вже нормально, так? Да? Вже, так, да, вже, так. Да. Просто ціна 59 гривень, а так вже є бенз. Ми на сурогатній мамі зупинилися. Я говорю, що, наверное, плохо... Мамочкам, которые тонкая душевная организация, они же потом, знаешь, вот, ну как это, я же выносила, что 9 месяцев, он же рос у меня в животике. И им, наверное, трудно отдавать, ну, какое-то родство начинается, когда же она носит у себя в животике, она понимает, что это ее ребенок, потому что там все. Ну да, вона до цього відношення друге, да, відноситься, наверное, по-другому. Це як робота, ну, сурогатна мама. Вона ж легко відмовляється від дитини. Їй заплатила за це кошти. Якщо це какая-то, я думаю, якщо це какая-то... Ну не один раз, дві, три, усі у Смілії чотири рази родила, чотири дитини. Значить, вона така... І віддала всі дітей. Ну, Женя, хто-то чоловік душевний, хто-то такий, от такий, більш похеріст. Ну, а як ти дивишся на це, взагалі, коли жінка винашує і віддає? Ти б змогла так? Ну, я б не змогла, тому що я... Тобі, щоб кошти заплатили? 20 тисяч? Я, Женя, тут не зависить від денег, ти просто... Ты представь, ты носишь у себя в животе, носишь, мучаешься, блин, оно тебя толкается, бьется. Ніка, але тобі за це платять гроші. І дуже великі. Дуже великі. Все твоє життя. Ну так это в голове, ты понимаешь, что это работа. Ну в голове то, что ты чувствуешь, это же совсем другое. Это, ну, подсознательный уровень. Тут никто, это понятно, что это работа. Некоторые женщины такие жесткие, холодные, там, расчетливые, им все равно, она родила, отдала. Кто-то из своих детей может продать, холодные, расчетливые люди. А есть тонкие душевные организации, которые, они понимают головой, что это работа, а сердцем, душой, они как-то оно ёкает, что, ну блин, ты 9 месяцев носишь, оно тебе тут стучит, бьется. И отдавать некоторым, ну, грустно. Понятно, что они отдают, но просто то, что они чувствуют в этот момент, это уже другое. У каждого по-своему, я считаю. Кто-то холодный, и ему все равно отдает и отдает. Девчата, жінки, яке у вас відношення до цього? Я б не смогла, ні. От яке у вас відношення? Пишіть, будь ласка, в інстаграмі, ми зачитаємо ваші коменти. От на самому, так от... Может быть, если бы прям все в жизни очень сильно плохо было бы у меня, может быть, я бы согласилась бы. А так чисто, вот просто так, чтобы стрельнула в голову, вот бы заработать такие деньги, пойду я поношу ребеночка кому-то. Ну, так
жінка, прикинь, короче, родила одного, там, купила квартиру, родила другого, зробила ремонт у квартирі. Родила третього, ще, короче, купила там машину, і так з кожною поступовою дитиною вона щось... Можна називатися холодна і розчутлива, так. Ну так, але, блін, я не знаю, я судити таких людей не можу, тому що, ну... Женя, ти просто не розумієш, що таке носити ребенка, ти не розумієш, да, що да, це да, чувство. Да, я з тобою згоден. Ти, як ти любиш говорити, ти не розумієш, тому що ти не розумієш, які емоції, відчуття отримує беременна жінка. Я з тобою згоден, я ж навіть не буду спорити. Я з тобою згоден. Да, це вам, жінкам, вам ближче, це ви розумієте, як це. Поэтому тепер я поняла фразу «виносити ребенка – це большой труд». Тепер я понимаю, що це таке. Очень тяжело, я не успею где-то з Женей выйти. 15-20, полчаса мне уже плохо. А жара – це дуже печально, коли беременна. Взагалі, влітку народжувати чи бути вагітною – це жесть. Це просто жесть. Ну, на начальних сроках може бути ще й нормально, а коли вже срок великий, літо, це дуже трудно. Так, але я тобі скажу одне круто. Тут одна є перевага, те, що коли ти народжуєш літом, у дитини літом день народження. Ну, так, оце так, круто. Так. Зимою, у Лірки моєї, у нього 2 грудня. Тупа зима, жестяк. Вона каже, так хотіла, щоб чи осінь, чи літом було. Діти хочуть, звісно, зимою, але тобі легше виносити, коли в цей період. Зима, осінь, коли ще прохладно, ти можеш одягати речі, які скривають твій животик, так? Ти тобто... знаєш, животик потрібно скривати от якраз зараз, літом, коли його скрити невозможно вже. Ну так, да, ти вже, ну ти ж... Зимою, осінь, його нету. Його нету, там от маленький. Або вообще нету, або він маленький-маленький. А літом, друзі, пишіть нам в інстаграмі, ми обов'язково почитаємо разом. Хто би смог бути сурогатною мамочкою? Може бути, у кого-то був такий опит? Так, хтось може, так. Не бійтесь, признаватися, в цьому нічого немає. Я не засуджуюся.